Вітаю, шановні друзі, любі глядачі. З вами проєкт «Проактивний педагог». Досліджуємо штучний інтелект. І я сподіваюся, ви вже будете дивитися у записі нашу програму на YouTube-каналі Ірина Пахомова. Будемо починати нашу зустріч. Дуже рада усіх бачити, наші постійні учасники наших дискусій, пан Дмитро і пані Людмила. Починаємо з порядку денного. Про що ми сьогодні плануємо поговорити? Пан Дмитро, давайте з вас почнемо, будь ласочка. Вітаю. Ну, в мене така історія. Десь місяць тому я розповідав там про два сервіси, що могли аналізувати PDF-файли та щось з них, потім генерувати якийсь текст, і казав, що після що варто було б зробити такий більш докладний огляд, таких сервісів їх є багато. Тому, ну, нарешті в мене вистачило часу на це, і я розповім, що в мене вийшло. Супер, дякую. Вітаємо пані Людмило. Раді вас бачити. Теж дуже рада. Ну, я сьогодні тут невеличкий такий сервіс, ми вже, звичайно, багато говорили про різні сервіси щодо редагування зображень, але тут ще один, звідси ми про нього не говорили. Стиляр називається, який має декілька таких досить цікавих функцій, ну, як інколи просто для, можливо, для соціальних мереж, та й для вчителів, інколи треба щось скреативити. То там, ну, такий в одному досить багато різних функцій. Незвичайно, не завжди він коректно, можливо, щось видає, не завжди те, що ми хочемо, але коли попрацювати, щось можна собі отримати, щось цікаве. Навіть таке, скажімо, заміна обличчя. В одного міняє обличчя одного персонажа на інше, і, або там покращує твоє обличчя. Такі, ну, досить різних багато функцій. Дякую. А я хочу розповісти про невеличке так такий сервіс DeepAI, який має багато функцій, але зупинюся на одній функції, як за текстом створити невеличке відео анімацію. Ось про таке, такий порядок денний. Ну, давайте, пан Дмитро, якщо ви не проти, будемо розпочинати з вас, так? Давайте. Вітаю ще раз і розповідаю історію ще раз, що таких сервісів, які можна завантажити PDF-документ, а далі його аналізувати, щось створювати, якусь аналізувати інформацію, там щось про це писати, один такий документ чи кілька. Таких сервісів є багато. Ну, в моєму там переліку було десь 15, я з них обрав 4, про які я хотів розповідати, і далі став аналізувати, чим вони кращі, чим гірші, які переваги та недоліки у кожного є, які обмеження безкоштовної версії, хто з них краще працює з українською мовою, і так далі, так далі, так далі. А тут я маю пригадати один такий дуже старий анекдот про битву за будиночок лісника. Такого давнього анекдоту є багато версій, я розповім його в одній версії. Приблизно це так, що йде війна між червоними та білими, і ось перший день білі пішли в наступ і захопили будинок лісника. Наступний день червоні підтягнули резерви, вибили білих і самі захопили будинок лісника. Вибачте. В третій день повернувся лісник і розігнав їх усіх, і білих, і червоних. Тому це, що я аналізував і хотів розповісти, я розповідати не буду. Тому що десь 2-3 тижні тому компанія OpenAI оновила свою версію чату GPT,
Вона видала ту версію, що вони назвали GPT-4 Omni чи OU просто. Це більш, ну як вони пишуть, більш швидка версія GPT-4 або більш покращена версія GPT-3.5. Вона, наскільки я розумію, безкоштовно доступна усім зареєстрованим користувачам. Ті, хто не зареєстровані, тим пропонують користуватись все ще GPT-3.5. Ось, увімкнулось, так? Так. Ну, а зареєстрованим можна використовувати її. Багато чого тут змінилось, не впевнений, що все на краще, але що однозначно на краще. Тепер сюди можна підвантажувати, в тому числі PDF-файли. І я тут трішки попрацював і скажу, що усі ті сервіси, які я аналізував, усіх були, ну, жоден не був ідеальним. Якісь були переваги і недоліки, ну а тут є очевидна перевага, тут нормальна українська мова, зрозумілі промти. Натискаємо, ну можна з Google Drive і так далі, а можна завантажити з комп'ютера. Ну давайте якийсь файл візьмемо, завантажуємо і пишемо. Зараз він підвантажується, і пишемо, як ми звикли, в чаті GPT, будь-який промпт, все працює, скажімо, напиши рецензію на цю статтю. Так, ви не бачите, що це та сама стаття, яку я аналізував там кілька тижнів тому. Це стаття про якісь досліди на великому адронному колайдері. Стаття написана, про що, основні положення. Експериментальна установка, результати та обговорення, дослідження показало, було виявлено, робить важливий внесок в розуміння, траля-ля, є важливим кроком у дослідженні симетрії певності і так далі. Ну що тут ще ми спитати можемо? Давайте так. Поясни результати цієї статті для учня молодших класів. В мене питання, стаття ж англійською мовою, так? Так, стаття англійською мовою, так. Я перевіряв англійську, українську, оце розуміє. Учня молодших класів. Ну, подивимось, не впевнений, що це можливо. У нас є велика потужна машина, яка може розганяти крихітні частинки, такі як атом. Зараз. Так, цікаво. Такі як атом свинцю і змушувати їх стикатись з дуже високою швидкістю. Коли ці частинки стикаються, вони створюють багато нових частинок. І вчені хочуть зрозуміти, як саме це відбувається. Непогано. Частинками. Так, ну. Наступна фраза приблизно те саме. Уяви, що ти граєш з магнітами. Якщо ти піднесеш магніт до металевих об'єктів, вони почнуть рухати в сторону магніту. Чи не хотів побачити, чи заряджені частинки теж рухаються в певний бік, як метал. От таку аналогію вигадала, що так. Чому б ні? Що вони знайшли? Дійсно рухаються в певний бік. Ну, добре. Це так. Ну, таке. Ну, трошки пояснено, щось можна зрозуміти, скажімо так. Так, ну там стаття, скажімо так, дуже непроста для розуміння.
Ну, давайте ще одну підвантажити. В принципі, краще, мабуть, створити новий чат. Ну, в мене інколи глючить цей чат GPT. Вже глючить. Ага. Давайте ще що. Давайте так. Які недоліки, да? Які недоліки у цієї роботи? Невелика статистика. Можливі систематичні похибки. Треба авторів ознайомитися з недоліками. Інтерпретація результатів може бути неоднозначною. Ну, бачите, і недоліки також є. Можуть мати своє обмеження. Ну, тобто, все, до чого ми звикли у чаті GPT, тут працює. На вхід подаємо PDF. Працює. Єдине, що здається, ось я побачив якесь, мабуть, обмеження на кількість на добу. Цікаво, не знав про це, але якщо це не використовувати дуже багато цих PDF-ів для аналізу, то воно все працює. Тобто, моя рекомендація, усі ті сервіси спеціалізовані, які були для аналізу PDF, я з тих, що мені відомо, я не знаю зараз жодного, який мав би суттєві переваги над, вибачте, оцим версією чату GPT. Єдине, що я особисто чекаю, коли прийде ще один лісник від Google, і в Gemini з'явиться подібний функціонал. Тоді можна буде вже їх порівнювати. А так, ну, вибачте, рекомендую користуватись цим. Зрозуміла, нормальна українська мова, ніяких там збоїв, тому... Ну, якщо коротко, то так. Можна питаннячко? Угу. Скажіть, будь ласка, а наскільки великий файл ми можемо завантажувати? Я не бачив, не можу сказати, що дуже ретельно шукав ці пояснення. Не попадалось мені об'єм. Максимум, що я завантажував, це десь 30 сторінок. Не впевнений, яка верхня межа, але ж, розумієте, ось цьому GPT-4U, як вони пишуть, що у них це контекст Windows, це там теж, як вони пишуть, різні версії, або 128 тисяч, або трошки більше тисяч токенів. Тобто, я не впевнений, що має сенс завантажувати, скажімо, книги якісь цілком. Ну, завантажив, і що далі? 128 тисяч знаків, це скільки приблизно? Ні, токенів. Токенів. Ну, токен, ну так, умовно можна рахувати, що токен – це півслова. Тобто 60-65 тисяч слів. Тобто це доволі багато, але я не знаю, не читав про верхню межу, не перевіряв її. І, чесно кажучи, була в мене ідея спробувати, ось в мене щось. Є, як ми бачимо, є обмеження на використання на добу. Але можна спробувати завантажити якусь книгу, але навіть якщо це вдасться, то робити що? Рецензію на книгу повністю, резюме якесь, summary. Не впевнений, що це
Доречно. Хоча, якщо хтось розуміє, для чого, то, будь ласка, ну так. Дуже дякую вам, пане Дмитро. Швидко, цікаво, і всі знайомі, як ми кажемо, якщо в знайомому інструменті щось покращується, з'являється, це тільки плюс, тому що нам не потрібно розпилювати нашу увагу і користуємося тим, що знаємо, і воно вже в одному сервісі під руками, то добре, що таке з'явилося, і дякуємо за таку. Ну і ще хочу додати, що ось було цих там 2-3 десятки сервісів спеціалізованих, які це робили, це люди якісь робили, це їх бізнес був. Жоден з них не був ідеальним. Ну ось і бізнес працює так, що якщо ти щось робиш на загал, для себе, то що хочеш, то робиш. А якщо на широкий загал щось робиш, хочеш продавати це, воно не є ідеальним, а потім приходить якийсь монстр і робить те саме і безкоштовно, ну, мабуть, від того бізнесу потім нічого не залишиться. Ну, ось так воно працює. Так, скільки проходить часу, не встиг влаштувати цей бізнес, як вже він закрився. Угу. Що нас чекає в майбутньому, ми тут тільки можемо здогадуватися. Дуже дякуємо. Давайте продовжувати. Пані Людмила, будь ласка, надається вам слово. Так, я хочу сьогодні познайомити з таким одним із застосунків, яких є досить багато, ну, але, можливо, комусь теж буде доречним, тому що поєднує в собі декілька функцій, які можна зробити. А саме застосунок Stellaria, який є щодо, скажімо так, створення зображень за допомогою тексту або редагування своїх зображень. Ну, що особливо, зображення – це я пробувала завантажувати зображення, зроблені, скажімо так, професійно, ну, тобто в студії фотоапаратом, на жаль, пише, що забагато пікселів не підтримує. Найбільше, що підтримує завантажені якісь зображення, ну, тобто, коли перетворює, або фото створені фотоапаратом, ну, телефончиком. А вже, якщо це якесь більш професійне оброблене, то, на жаль, таке неможливо завантажити. Зараз я поділюся екранчиком і... Видно? Так, це вантажує. Ось Stellar. Це якби така головна. Є тут різна бібліотека стилів, є багато фото. Можна, чесно, ще не зі всіма працювала. Запробувала так, експериментувала для себе. Зокрема, ось створюючи декілька таких різних моментів щодо стосунку. Ось, бачите, це одна заміна обличчя. Тобто це був Грушевський, його замінили Виниченком. Ось на день даються кредити, 180 кредитів. Наступний день скидання, потім вони знову, перепрошую, здається, 180, якщо я не помиляюся. Тобто, коли ти щось робиш, залежно від того, що ти робиш, кредити, списується різна кількість кредитів, десь 4, часом 8, в залежності від того, що з цього тут, тобто зліва в нас є панель, і перерахунок. Можна перетворити текст зображення, відповідно, зображення до зображення, генеративна заливка, щось створити, твірна, зараз я покажу, що це таке, обмін особами, ремонт обличчя і поліпшення. Ну, це ось одне, це я найперше пробувала, тут така зміна. Сьогодні, коли ми по... Зараз я спробую відкрити ще тут. Ось сьогодні зміна обличчя, це той же самий Грушевський, але змінювала на молоде обличчя Леоніда Кучми. Ну, щось трошечки воно пішло тут не так. Ну, видало так, щось таке трошечки смішне. Не знаю чому, ось так воно побачити.
Ну, два недозавантажились, не знаю, повинні, чекаю, але щось ще два недозавантажились. Ну, але сьогодні, якщо взяти попереднє, то тут трошечки... А, ні, це не заміна обличчя, це покращення обличчя, перепрошую. Ось таке фото було, а відповідно ось тут воно покращило його, бо заміну обличчя я робила на іншому цьому, то замінило теж трошечки на Виниченка, було краще. Ну, зараз я вже не буду заходити в другий за... в другу свою Google цю, то ось тут такими формами покращено. Можна обрати, який ти хочеш, і завантажити. Поки що завантажувало без проблем. Різні, яка тобі подобається, якщо потрібно. Що я робила? Ось була така згенерована картинка трошки в іншому застосунку. Це, зокрема, так, ось твірна Ехарт. Ви завантажуєте, наприклад, картиночку, вона вже показує, наприклад, якщо вона менша, вам треба її зробити, наприклад, десь більшу, ви розтягуєте поля, і відповідно воно додає, ось це була завантажена картинка, якщо ми візьмемо цю, бачите, вона її розширило і додало більше якихось булічок, і ще зараз я домалювала мені додатково ось тут ще якісь там водорості чи що. Тобто воно її розширює як в ширину, так і в висоту, відповідно, щось додаючи своє. І теж можна обрати дві різні. Зараз я продемонструю ще, що зробимо разом. Це один із, і ось, скажімо так, тут одночасно поєднано декілька. Зокрема, перша була картинка, тут її немає, зараз я спробую показати картинку спочатку. Я не можу цю картинку. Діти стоять біля банеру, і відповідно там на задньому фоні був банер. От не бачу, де та картинка, звідки я її завантажувала зараз десь раз. Тобто, якщо взяти, ось тут ще був такий великий банер, вони там певну інформацію до неї приєднували. Я прибрала фон, це було перше, прибрала фон. Ось така стала картинка. Далі використала ось той Ехарт. Тобто воно її розтягнуло, створило ось такі два таких зображення, трохи дивних. Тобто на першому плані лишаються ті, що були діти, а тут вони додали якихось таких всіх, так як ззаді більше в чорному стояло, додали в чорному з масками, досить таке дивне, яке щось додало. Потім пішли ми далі. Заміна обличчя. Можна замінювати всім обличчям, тому що тут воно тебе показує, чиє обличчя замінити. Було замінене обличчя крайньої дівчинки, яка там стоїть в чорному, стояла в чорному ось пушері, і замінене на обличчя іншої дівчинки. Замінює, якщо б я натиснула на якесь інше обличчя, воно б замінило інше обличчя. Тобто замінює обличчя діток інше. Останнє, що я використовувала в цьому фото, це поліпшення. Тут вже воно поліпшувало геть на свій смак і поліпшувало по-різному. Тобто зовсім змінивши картинку. Ось такі, тут нібито діти плюс-мінус зберігаються стільки, скільки їх було, але вже зовсім інші обличчя з іншим кольором шкіри, ось щось таке генерує. І ще одне, я пробувала генерувати, це тут я змінювала, можна змінювати по-різному, теж видаляти фон, робити в різних стилях фото, то воно змінювало моє фото, потім ще ось так воно там змінювало, коли я змінювала стиль, відповідно, зображення
відношення до зображення воно змінює. І от було написано, щоб українською мовою, щоб зобразити озеро, сходить сонце, відповідно літають птахи і світлий день, щоб не було темних кольорів. Воно видало мені ось такі 4 зображення, коли було написано ось такий запит на зображення, на створення фото. Ну, тут перетворення, ось якщо візьмемо перетворення тексту в зображення, щоб ми додаємо новий проєкт, можна і над тим працювати, воно там додає доверху, наприклад, перетворення тексту в зображення, ну, не знаю, наприклад, спробую зимовий день. Тут у нас 136, зараз побачимо, бо я в кожного воно що видасть. Ну, це безкоштовно просить, є, щоб швидше пришвидшити, довго не читати, не чекати, пропонує $10 на місяць підписатися. Тут підказки автоматичні, швидка черга, а теж кредити, правда, є видалення водяного знака і експорт високої роздільної здатності. Ну, я просила зимовий день, світить сонце, гори. Зараз побачимо, що воно видасть. Ну, якщо брати це, напевно, що найбільше підходить з того, що було написано картинки ці. А може він просто не розуміє українську? Англійською не пробувала, пан Дмитро, чесно не знаю, не скажу. Ну, але ось тут плюс-мінус, зимовий день, гори є, світить сонце, щось воно, ну, по тому запиту видало. Зараз спробуємо зробити ліпшення. Ну, каже, що можна повернутися до продовження редагування, ну, але чесно не знаю, що буде, де, бо зараз почекаємо, що воно. Ну, тут попробуємо ще, наприклад, є ще ремонт обличчя. Ну, ось це, якщо ми візьмемо ремонт обличчя, тут теж можна дописати бажані риси обличчя. І дійсно змінює, бо теж я в іншому застосунку пробувала, там написала, наприклад, зараз. Трошки по, ой, що воно не пише. Хай пробачить Грушевський, що ми його трошки. Є видовжене обличчя з довгим носом. Зараз теж побачимо, що він нам видасть. Позначити область треба було. Ні, вон, позначити область. Странно. Ну, зараз попробуємо, що воно позначили. Ну, я завжди пропонує щось, як довше треба чекати, пропонує зразу. Ще 91 покращення. Ну, тут сильно змін поки що на цьому, що є. Не бачу, не змінило, бо в іншому я своє обличчя просила зробити більш круглішим, там з виразнішими очима, то робило. Але кажу, просто зараз це було в іншому обліковому записі, тому переходити зараз мені не дуже буде зручно. Але цікава ідея, коли з фотографії робився скетч.
для якоїсь презентації або для якогось навіть фотоальбому, учні можуть зробити, або усі письменники, да, фотографіями завантажуємо, в єдиному стилі формуємо, і буде каталог, можна зробити картки письменників, багато є можливостей, то... Так, тобто тут ще можна попробувати, малюйте частину на полотні, намалюйте, чесно, теж не пробували, але що це таке, кеше є тут, а текст, відповідно, захват рухою, а рухатися, ось видалити фон, коли зараз ми нажмемо, воно видалить. Бачите, по-різному забирає кількість, видалення фону забрало тільки 2, відповідно, кредити. Якщо щось робить більш таке об'ємне, от вже бачите того фону, який був попередньому сірому, тут те, що нас трошечки прибрало, можна на щось собі зробити своє. І, наприклад, візьмемо поліпшення, побачимо, що він з поліпшенням. Тут вже завантажилося, і відповідно ми можемо рухати теж в одному було, і тут відповідно змінюється, бачите, тут більш такі темніші кольори, більше світліші кольори, тобто можна його собі... Тут не кольоровий, тут додавила деталей. Деталей, так. І таких можна ось собі його, відповідно, це вже поліпшення, так, додавило деталей, і ще можна собі зробити те плюс-мінус трошечки в різних кольорах. Не знаю, тут воно мало би бути 4, десь там, тут ми вибираємо, що розмістити на полотні. Таки досить, як взяти з попереднім, то покращило, дійсно покращило фото. Тут теж треба почекати. Поки що, поліпшення. Високий. Від того, наскільки ми хочемо поліпшити, теж залежить час, скільки воно буде обробляти. Ось такий, можна ще тут потренуватися, попробувати, поекспериментувати. Ти вже кожен за своїм бажанням щось може створити. Дякуємо, супер. І мені сподобалася зміна розміру. Теж ця опція, якщо у нас є певне зображення, потрібно його зробити. Воно додає такого плюс-мінус, трошечки його продовжує своїм таким не сильно відображаючи. Чи ще зараз подивимося, що воно все-таки поліпшить, наскільки поліпшить. Я показала, що прошу, а потім подивимося ще. Прошу, пані Ірино, вас, а тоді, якщо то ми ще повернемося, займати час. Дуже дякую, пані Людмила. Ви, як завжди, з родзинками приходите, з практичними такими ідеями. І мені дуже зайшло це в одному стилі обробка. Якщо кожного дня поповнюється, то можна зробити і клас, і картотеку письменників, науковців, і використати вже при написанні якогось проєкту. Дуже-дуже дякую. Я хочу розповісти про такий сервіс. Ми вже багатенько приділяли уваги для того, як створити із зображення невеличкий відеофрагмент. Багато таких сервісів є, але частково потрібно сплачувати, деякі дають на день, деякі дають на спробувати, а потім повністю закривається цей можливість безкоштовного генерування. То якщо ми маємо більшість таких сервісів, ми можемо переходити від одного до іншого і створювати анімовані зображення. Сервіс називається DeepAI, і давайте... Всі посиланнячка будуть під відео. Про цей сервіс я окремо написала на блозі «Сучасні освітні технології», сторінка теж буде під відео. Відкриваємо це покликання, натискаємо, і ми на цій сторінці DeepAI потрібно нам створити відео. Ми натискаємо відео, ось тут відео
Зробимо відео зараз, так, зробимо відео зараз, і ось тут потрібно написати промпт. Можна взяти, наприклад, ось тут я пропоную деякі вже використані мною промпти, і, наприклад, ми беремо цей промпт, завантажуємо сюди і натискаємо «Згенерувати». Буде одна секундне відео, яке стосовно природа потрібен бути у нас тут сансет і рухаються машинки. Не дуже машинки можна, я думаю, може прибрати краще. Багато реклами на сторінці. Безкоштовно. І далі ми можемо взяти, завантажити. Тут 2 секунди відео, завантажуємо. І далі вже це відео є цей знак водяний у безкоштовній версії. Давайте спробуємо ще один. Історію. Змінили запит. Ну, подивимося. Ну, ось дерева, захід сонця. Ну, така. Цікавий ефект. Як? Ось таким чином можна створювати кожного дня певну кількість цих анімованих таких невеличких файлів, а потім компонувати або для навчального відео, або для цілей, для будь-яких, не знаю ще. Як ви скажете, які можуть бути ще у нас можливості використання? А скільки таких відео на добу, на місяць? Скільки воно дає? В мене поки не припинилося, і вони не написали. А, тобто нескінченно, так? Я не думаю, що нескінченно, так. Mm-hmm. Щось в мене покращена версія Teams. І я хочу припинити. Добре, я знайшла всі кнопочки, якось змінили свої положення. Ну, це не знаю. Я звикаю до певного ресурсу, і мені комфортно працювати з одним ресурсом, не переходячи на інші, тому що вони теж самісінькі, але деякі інше розташування вводить секундний ступор, можливо. Так. То, пані Людмила, що ви хотіли додати? Так, я казала, що можливо якісь розважання, навіть відео, щось такого можна спробувати створити. Ну, не тільки навчальне, але можливо, не знаю, хвилинка релаксу, щось таке на якусь відповідну тему, там, не знаю, може теж можна спробувати створити. Ну і ще, як казала, повернемося до цього, що як воно поліпшило зараз. Ось теж тут можна рухати, поліпшило, так, це було, і ми можемо його ось так собі там, ну, не знаю, зробити кращим, молодшим, і теж завантажити чи розмістити на полотні. Не знаю, чому не довантажується, бо чи тут тільки одне, чому, ну, можна додати нове покращення, воно зробить нове покращення. І ще спробувала, і, як кажуть, тут є одне, теж можна намалювати і теж поліпшити, ну, тут щось я таке швидесенько малювала, поки те, і теж поліпшити свій малюночок, якийсь намальований, бо теж є кисть, і навіть можна щось намалювати. То ось таке тут теж є. Ось коли виберемо цю кисть, на білому полотні можна малювати.
І навіть є, зараз, коли ми якийсь, зараз вже воно не знаю, чи піде, воно забрало полотно, то я покажу, ось тут є кольори пензля, можна малювати в кольоровому форматі, щось намалювати, його поліпшити, завантажити, що чи ще можна, що інше робити, просто поки що не можу сказати. Але теж на полотні можна будь-що намалювати. Ми вибираємо собі, ну не знаю, наприклад, сонечко собі тут. І малюємо кольори, можна змінювати режим, тут пензель, і він не змінюється, тобто такий більш грубший, хоча там, здається, на цьому я бачила режим олівця, зараз пензель. Ну і там я знаю, наприклад, взяти зелене, намалювати якусь травичку, і тут ми собі, що хочеш, можемо намалювати. Хто вміє краще, можна очистити все, і буде знову біле полотно. Ну, ось такі, ось така картиночка тут вийшла, щось в мене, то мало би бути якесь дерево і квіточка, але вони щось зілялися воєдино. Ну, і поліпшення воно дуже, дуже довго думало, я думаю, так само можна тут з ними щось і експериментувати так само із намальованим ще зображенням. Дуже цікаво. Якщо розпізнає і створить сонечко, і можна так створювати окремі картки, да, з предметами, наприклад, простий предмет, щось намалював, як воно розпізнає, в одному стилі будуть розроблені дидактичні матеріали. Дякую. Дякую за те, що ви прийшли, поділилися тим, що робили протягом тижня. Все корисне, цікаве, і я дуже рада, що ви продовжуєте бути з цим проєктом, відвідуєте і ділитеся своїми ідеями, інструментами, своєю працею з іншими. Щиро вам дякую. До побачення. До побачення. До побачення. На все добре. Тримаємося. До побачення.